Якщо ви живете на планеті Земля, ви не могли не чути про Чорнобиль. Але ви точно не чули, що він зникає. Природа та час поглинають це місце щомиті, а разом із ним твій шанс побачити зону відчуження на власні очі. Щоб звернути увагу людей на місце, що зникає, ми створили бренд «Що зникає». Лого видозмінюється щороку і в кінці кінців повністю зникає. Власне, як і небезпека, яку особлює зона відчуження. В основі лого – форма четвертого реактора, символ початку трагічних подій. Зникаюче лого створює цілу візуальну систему. Його швидкоплинність робить елементи різних років не просто сувеніром, а мішенню для колекціонерів. Його величність час стає головним героєм цієї історії. Логотип Чорнобиля – це зворотній відлік від важливої дати. Він зникне у 2064 році, коли Чорнобильську АЕС буде повністю виведено з експлуатації. Тоді почнеться нова сторінка в історії Чорнобиля, і вона вимагатиме нових візуальних рішень. Сьогодні за Чорнобилем знову слідкує весь світ. Люди палко обговорюють, згадують і планують побачити його на власні очі. 26 квітня 1986 року Чорнобиль змінив світ. І сьогодні він змінюється разом зі світом.